Китай залишається найбільшим торговельним партнером України. Про це свідчать дані Держмитслужби. Лише у першому кварталі цього року Піднебесна імпортувала до нас товарів на 3 мільярди доларів. За нею Польща на понад 1,5 мільярда та Німеччина на 1,3 мільярда. Водночас Україна експортувала найбільше продукції в Польщу на близько 1 мільярд доларів, а також в Іспанію та Китай. Частіше з-за кордону ввозили машини, устаткування, транспорт, продукцію хімпрому та паливно-енергетичні матеріали. Найбільшу зацікавленість закордонний бізнес виявляв до українських продовольчих товарів, металів і виробів з них та мінералів. Долучаємо до ефіру Олега Гетьмана, економіста, координатора експертних груп економічної експертної платформи. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Та, вечір добрий. Пане Олеже, у першому кварталі 2024 року товарообіг України склав 26 мільярдів доларів, а це майже на 1% більше, ніж за аналогічний період торік. Це дані Державної митної служби. За рахунок чого вдалося збільшити товарообіг? Скажіть нам, будь ласка. Ну, слід зазначити, що це дуже невеличкий приріст, лише 1%. І здебільшого ми дещо втратили на експорті за рахунок вантажних перевезень, але значно наростили наші морські і річкові потужності. Тож у підсумку ми отримали плюс 1%. І далі будемо зростати. Це виходить з наших збільшення наших потужностей по річковим і морських перевезеннях. А якщо говорити про імпорт і експорт, різниця у 6 мільярдів доларів, тобто Україна завезла значно більше, ніж продала. Які от основні причини цього? Це не нова тенденція. За минулий рік ми імпортували на 63 мільярди, а експортували на 36 мільярдів. Тож різниця і по минулому року близько 30 мільярдів. Така сама різниця продовжується і на цей час. Основними чинниками можуть бути втрачені нами виробництва, по-перше, металургійні. Це була значна частина експорту, який зараз працює лише на 20-30% у цьому сегменті. Плюс наші все ще не повні можливості по морському і річковому експорту. Тож, нарощуючи ці логістичні можливості, відновлюючи нашу металургію, ми будемо експортувати щороку більше. А чим загрожує от настільки великий розрив між експортом і імпортом? Ну, в звичайній ситуації, якщо б це був не воєнний рік, в звичайній економіці, коли б в нас не було таких шалених міжнародних надходжень, як грантів, так і дешевих кредитів, то в звичайній економіці це була б катастрофічна ситуація. Ми вимушені були б девальвувати гривню і достатньо значно, по 20-30% на рік. Але в поточній ситуації, коли ми отримуємо 30-40 мільярдів доларів на рік, то вони, по суті, компенсують цей недолік, цей негативний торговий баланс. І у підсумку платіжний баланс у нас виходить нульовий чи навіть трохи профіцитний. Тож, якщо такі темпи допомоги міжнародної будуть зберігатись, то абсолютно нічим не загрожує така різниця негативна в торговому балансі. Хоча його треба, звичайно, вирівнювати. Польща блокує український експорт, але при цьому продає Україні своїх товарів майже вдвічі більше, ніж купує в нас, на понад 1,5 мільярда доларів проти 92 мільйонів. Чи може Україна повністю відмовитися від польських товарів або хоча б значно зменшити імпорт? Ну, дивіться, на рівні державному це було б небажано робити, бо все ж таки ми намагаємось дружити з Польщею, це наш воєнний союзник. Тож не варто було б робити таких різких кроків. Але з іншого боку, звичайні люди, звичайні споживачі, зважаючи на ту ситуацію, яка склалась, було б добре, якщо б вони надавали перевагу українським аналогам перед польською продукцією. З іншого боку, ті проблеми, які виникли через блокування саме
магістрали, саме для автомобільного транспорту, це лише невеличка частка від нашого експорту, який рухається в тому числі і до Європейського Союзу. Бо основна частина – це знов-таки річковий, морський і і залізниця. На автошляхи припадає лише 5%, і це не катастрофа, тобто ми перебудовуємо цю логістику, і це скоріше вже залишається такою картинкою для нас негативною, ніж якісь там надто великі, значні втрати для наших експортерів. Пане Олеже, а які товари у трійці найбільш поширеного нашого імпорту і експорту? В цілому, якщо взяти весь імпорт за рік, та й, в принципі, за останні три квартали, то імпортуємо ми здебільшого продукцію машинобудування, хімічну продукцію і паливо-енергетичний комплекс, товари паливно-енергетичного комплексу. А наш експорт – це традиційно, це сільгоспкультури продовольство, воно на першому місці багато вже років. Метали, вироби з металів перемістились на друге місце через великі втрати. І обладнання, машинобудування, продукція – це третє місце. А якщо говорити про товари військового призначення, наприклад, дронів, наскільки ми збільшили їх імпорт? В 2024 році суттєво зріс. Зараз ми за місяць імпортуємо близько на 100 мільйонів доларів дронів та безпілотників. Це додатково до того, що ми виробляємо всередині країни. Тобто ми зараз намагаємось перемістити виробництво в країну, і більше 200 компаній вже виробляють дрони-безпілотники. Тобто і плюс імпортуємо на 100 мільйонів, в той час як за весь 2023 рік ми імпортували на 440 мільйонів. Тобто в цьому році ми імпортуємо майже на мільярд, що буде в 2,5 рази більше, ніж за 2023 рік. На вашу думку, які прогнози? Чи є в нас потенціал для нарощення експорту в наступному кварталі і загалом цьогоріч? Безумовно. В першу чергу проблема з логістикою, про яку я вже казав. І тут багато кроків робить і уряд, і приватні компанії. Річкові можливості максимально розширюються. Морські можливості, окрім зерна і металу, вже пішли перші контейнеровози. Тож, ну, ми очікуємо, що дійсно в півтора рази, можливо, зростуть наші логістичні експортні можливості. А внутрішній наш виробник теж підтягується, відповідно, теж нарощує виробництво, як тільки з'являються ці логістичні можливості. Тож так, можемо очікувати зростання експорту на 30-40% по року. А руйнування критичної енергетичної інфраструктури з боку Росії, наскільки це значний вплив на економіку і які саме сектори страждають найбільше? Ну, коли ці руйнування почались взимку поза минулого року вперше, то це було шоком для економіки. Економіка дійсно втратила кілька відсотків ВВП. Але з того часу всі великі виробники і виробники сільгосппродукції, і великі ретейлери, і весь паливно-енергетичний комплекс почав ще тоді, півтора роки тому, обладнувати свої виробництва, свої торгові точки певними джерелами автономного живлення. Це або газові генератори, або бензинові, хтось пішов ще далі, і це сонячні батареї разом з акумуляторними потужностями. Тож багато бізнесів ще півтора роки тому вийшли на автономне, можливість працювати автономно. Навіть величезні виробництва, які потребують мегаватів енергії, навіть вони завезли собі газові генератори і теж мають можливість працювати автономно. Тож є сподівання, що енергетика пішла в таку диверсифікацію і великим шоком навіть відключення енергії для виробництва, для рітейла не буде. Це буде скоріше для громадян шоком, але навряд чи для виробництва. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Олег Гетьман, економіст, координатор експертної групи економічної експертної платформи.